74-річний чоловік загинув у вогні у власній квартирі. На щастя, його сусідів вогнеборців від Червоного Півдня врятували. Займання сталося 17 травня о 9:30 вечора в багатоповерхівці на житломасиві «Парус» в Новокодацькому районі. ДСНСники, які прибули на виклик, встановили – палає у двокімнатній квартирі на 8-му поверсі. Через сильне задимлення вогнеборці одразу почали виводити на свіже повітря мешканців під'їзду разом з їхніми домашніми улюбленцями. Полум'я приборкували 17 рятувальників та 5 одиниць пожежної техніки. Серед останніх врятованих – жінка з маленькою дитиною з 10-го поверху. 70-річну жінку, яку винесли з палаючої квартири, ушпиталили. В неї опіки нижніх кінцівок та отруєння продуктами горіння. Пожежу приборкали за 1,5 години. Під час ліквідації пожежі було врятовано 13 людей, із них 3 дітей. Також, на жаль, на пожежі загинув один чоловік, власник квартири, та одна особа була госпіталізована.